Вітаю, час новин на АТР. Сьогодні 14 березня, понеділок. Це 746-й день анексії Криму. В Анкарі стався потужний вибух. 37 людей загинули, 122 важко поранені. На автобусній зупинці поруч з центральним парком вибухнула замінована автівка. Серед виконавців теракту впізнали жінку-члена робітничої партії Курдистану. Усі місця були заповнені, там було 40 чи 50 людей. Автобус загальмував, автівка проїхала повз нас і бум, пролунав вибух. Потім я побачив щось червоне, це був вогонь. Я одразу побачив 2 чи 3 загиблих, мене теж вдарило і я впав. Вони роблять, що хочуть. Якщо вони можуть підірвати бомбу у серці Кизилаю, то як можна не переживати за власну безпеку? Заборона меджлісу у Криму, ігнорування прав корінного народу на самовизначення і порушення міжнародного законодавства окупаційною владою. У Києві пройшов круглий стіл, на якому обговорили суд над меджлісом в Криму. Всі зійшлися на тому, що дії окупантів порушують права і свободи кримсько-татарського народу на півострові. Это будет попытка сломать каждого отдельного человека и так далее. И впереди большие испытания. Надо осознавать, что вот именно вот это имеет место. И здесь Россия на самом деле поставила себя в такой ситуации, сама того не подозревая, она поставила под сомнение свою собственную законность своего присутствия в Крыму на самом деле. Потому что логика уничтожения Меджлиса – это логика оккупационного режима. То, что мы будем продолжать свою деятельность, я думаю, это не вызывает сомнений. В Украине необходимо принять целый ряд законов, которые гарантируют права коренного народа в Украине. Это закон о коренных народах, закон о статусе крымско-татарского народа. Депутаты должны напрячься, набрать конституционное большинство и внести изменения в Конституцию, назвав территорию полуострова Крымско-Татарской автономной республикой. На мой взгляд, должно быть заявление Верховной Рады Украины, потому что это высший представительный законодательный орган украинского государства, украинской нации. На такое заявление будет реакция всего международного сообщества, что в случае запрета, решения так называемого суда о запрете и продолжающихся репрессий в отношении крымско-татарского народа могут быть усилены санкции со стороны международного сообщества, в частности, со стороны Европейского Союза, со стороны Соединенных Штатов Америки. Меджліс кримсько-татарського народу почав підготовку до проведення заходів, присвячених до Дня депортації кримсько-татарського народу 18 травня. Про це заявили на засіданні Меджлісу. Разом з цим обговорили підсумки зустрічі з президентом Туреччини Реджепом Таїпом Ердоганом. Турецький уряд вже готовий розпочати фінансування будівництва будинків для кримських татар. Деталі дивіться в сюжеті. Туреччина побудує 1000 будинків для вимушених переселенців кримських татар. Голова Меджлісу Ріфат Чубаров повідомив 19 членам Меджлісу про обіцянки Анкари. Тепер справа за Україною. Для будівництва потрібна земля в Херсонській області. Наше намерение создать единую группу, которую будет, скорее всего, возглавлять вице-премьер кабинета Украины и один из членов Меджлиса. В эту группу будут входить представители исполнительной власти Херсонской области, Генического района. И все это для того, чтобы как можно быстрее решить первый этап – этап выделения земель и взаимопривязки коммуникаций. За словами представника Меджлісу в Херсоні Абмеджіта Сулейманова, будинки будуть надаватися вимушеним переселенцям з Криму. Руководство Херсонской области ответило, что оно готово во всех этих вопросах поддержать нас. Как же это будет на самом деле, я думаю, мы его услышим в ближайшее время. Прозвучало такое предложение, что эти дома не должны даваться в собственность, иначе все будут бежать только ради того, чтобы получить дома. Что будут учтены все, которые находятся на сегодняшний день на материковой территории, те, кто стоит на блокаде. На засіданні також обговорили діяльність Меджлісу в Криму в разі його заборони. За словами лідера кримських татар Мустафи Джемілєва, в Радбезі ООН буде пропонувати додаткові санкції проти країни-агресора. Наверное, будем предлагать какие-то дополнительные санкции против страны-агрессора, которая ведет себя столь неадекватно по отношению. Кроме того, Россия сейчас грубо попирает
положение Женевской конвенции о статусе оккупированных территорий. Об этом в основном будем говорить. Ну и заключаться оно, видимо, должно быть предложениями к Совету Безопасности ООН, чтобы были приняты дополнительные санкции. Говорили і про перетин кримських автомобілів адміністративний кордон з Кримом. Це питання поки що не вирішене. Глава Державної служби з питань Криму і Севастополя Наріман Устаєв спілкуватися з журналістами відмовився. Давайте отдельно встретимся. Розкажіть, які предложення будете виступати перед Кабміном? Кульсум Халілова, Едем Сітаров, Ацанамінов, Заман, АТР. Крим став зоною катастрофи прав людини. Таку думку висловив посол Сполучених Штатів Америки в Україні Джефрі Паєт. Він підкреслив, США не забуває теми анексії Криму Росією і репресій щодо кримських татар. Паєт додав, що ця проблема є в постійному діалозі США з Росією. Посол нагадав, що США не визнавали, не визнають і не визнаватимуть російську анексію Криму. У нас дуже сильний погляд на ситуацію з кримськими татарами. Ця знаменита фотографія близько 2 років тому на річниці солідарності в Варшаві. Високий президент Обама зустрічається з Мустафою Джемілєвим. І я знаю, що там була серйозна розмова. Я завжди тримаю цю картинку в моїй пам'яті, що ми не збираємось забувати ситуацію з кримськими татарами. Крим став зоною катастрофи прав людини. Це зрозуміло з доповідей Уповноваженого Організації Об'єднаних Націй з прав людини, доповідей Ради Європи. Дуже важливо, що Рада Європи продовжує приділяти увагу цьому питанню. Сполучені Штати Америки використовували нашу присутність в комісії ООН з прав людини, щоб повідомити про злочини, які були здійснені Росією в контексті окупації нею Криму. Ми цього не забудемо. Я думаю, це дуже важливе питання. Я хотів би також висловити величезні вітання Джамалі з її правом представляти Україну в цьому році на конкурсі Євробачення. Я не можу уявити кращої людини, щоб відобразити гордість та незламність кримсько-татарського народу з огляду на всі страждання, з якими вони зіткнулися. Росія перетворює Крим на авіаносець. Експерти стверджують, за 2 роки окупований півострів перетворили на потужну військову базу. Тут облаштували центри для навчання бойовиків, яких потім Росія відправляє воювати на Донбас та у Сирію. На півострові також постійно стягують військову техніку. Така мілітаризація Криму загрожує не лише Україні, а й міжнародній безпеці. На території Криму з'явилися ракетні комплекси «Іскандер-М», які можуть досягти, ракети ці можуть досягти і узбережжя Румунії, Болгарії, Туреччини. І головне, що Кремль розраховує розмістити тут на авіабазі у Гвардійському ракетоносці Ту-22М3. Це літаки дальньої авіації, які здатні, до речі, нести і ядерне озброєння, і їх радіус бойових дій становить майже 2500 кілометрів. Зараз і в Німеччині все більше розуміють, що Росія не зацікавлена у реагуванні конфлікту на сході України та в нормалізації ситуації в Криму. Більше того, своїми діями всі розуміють, що Росія намагається реалізувати такий сценарій, який вона вже випробувала в Південній Осетії, в Абхазії, в Придністров'ї. Але при цьому Росія не тільки підтримує воєнні дії, а розвиває широку пропагандистську діяльність. І зараз в Німеччині ми починаємо розуміти, що Кремль за допомогою пропаганди та методів спецслужб намагається ще і розколоти Європейський Союз. В Криму готувалися збивати літак з українським спікером. З такою заявою виступив так званий повноважний представник президента Росії Владимира Путіна в Криму Олег Білавін. Це в інтерв'ю російському телеканалу. Каже, під час збройного захоплення Криму Росією навесні 2014 року вони готувалися збивати літак тодішнього спікера Верховної Ради України Олександра Турчинова. Також Білавінцев заявив, що Київ – мати міст руських і всьому свій час. Турчинов с компанией собрался вылететь. Да, он собирался вылететь сюда вместе с 2 бортами. На одном сам, на втором там подготовлена группа спецназа. Дело в том, что мы тут принимали решение, нам никто не мешал. Да, мы сообщили, что если пересечет границу, мы его собьем. Сомнений не было в том, что все вернется на круги своя.
Я думаю, что и Киев вообще мать городов русских, вообще-то. Да? Я думаю, что есть и политические методы, и информационные ресурсы, которые должны работать на население. Население-то наше, народ-то один. Вот вы собираетесь в Киев? Киев? Ну, не время еще, наверное. Пока не время, там жизнь пока. У Криму величезні черги до автоінспекції. Співробітники автоінспекції працюють у штатному режимі, але не справляються з напливом водіїв, бажаючих замінити номери на своїх авто. Російська адміністрація півострова зобов'язала кримських автовласників до 1 квітня замінити наявні номерні знаки і документи на автомобілі українського зразка на російські. Я вчера занял очередь где-то в пределах 9 часов вечера, 21 час. Я занял очередь, был аж там наверху моста. Сейчас оно прошло, и сейчас смотрю, туда очередь двигается. Гаишники стали приходить на работу пораньше, и вроде как бы веселее стали работать. Ну, все равно, биотуалета нету, это большой минус. И как бы, некомфортно. Глупая политика правительства и все. Они могли бы эту проблему решить спокойно. Что это за фигня дальше? Что люди бросают работу, семьи, внуков, детей и едут какую-то фигню делать, фигню. Решите, было, так сказать, первоначально сказано до конца 2017 года. И если бы этот вопрос, так сказать, они ускоряли, не было бы этой, так сказать, проблемы, которые мы просто не знаем, как решить. Понимаете? Люди волнуются, потому что не дадут ездить после 1 апреля. Или это первоапрельская шутка? Может быть, это шутка такая на уровне государства? Возможно. Правительство не решило проблему. Если человек хочет уехать за границу, в Европу на своей машине, его не сможет сейчас уже никуда поехать. Он не выездной, просто не выездной. Понимаете? Спортивний забіг за Крим відбувся у Києві цими вихідними. У акції взяли участь понад 200 учасників. Всі разом подолали відстань від Києва до Сімферополя у 812 кілометрів. Такий спосіб символічно об'єднали столицю України і Криму. Перед пробігом невеличка розминка. Всі скачуть за Крим. Далі бігуни діляться на групи. Слабенькі бігтимуть 2 кілометри, натреновані долатимуть 10. Тетяна бігтиме 2. Каже, з родиною часто їздили в Крим, не одну стежку там протоптали. Сьогодні хоче підтримати кримчан та хоч і подумки прогнати окупантів з півострова. У групі підтримки чоловік Євген та маленький син Марк. Ми живемо, народилися в Києві, але десь четвертину свого життя провели в Криму, тому що Крим – це неймовірне місце, якого в світі таких мало. Є багато ідей, які об'єднують нашу країну і людей, і спорт в тому числі. Хочу, щоб мій син їздив потім відпочивати в Крим, тому що там бігати чудово. Підопічні Миколи Балтабаєва бігли 5 кілометрів. З його групи бігунів ніхто не зійшов з дистанції. Каже, втомилися, але дух патріотизму зашкалює. Хотим своим таким видом, такой маленькой толикой поддержать наш Крым, который все-таки Крым – это Украина. Катерина Швець пробігла найскладнішу відстань – 10 кілометрів. Дівчина – вимушена переселенка. Раніше з родиною жили у Ялті. На шиї у Катерини підвіска у формі карти України разом із Кримом. Каже, це підтримує дух патріотизму та волю для повернення в рідний дім. Долала відстань не сама, а з 8-місячною донькою. Бежали к Крыму, бежали к Ялте. Организаторы решили, что нужно бежать до Симферополя. Мы просили, и не я только просила, бежать до Ялты, но никто не хотел менять финиш, поэтому мы сами бежали до Ялты, прибежали. Бігунів-патріотів назбиралося більше 200. Всі разом набігали 812 кілометрів, майже як від Києва до Криму. У такий спосіб символічно об'єднали столицю України і Крим. Наталка Калінка, Асан Емінов, Заман, АТР. Кримські студенти знову можуть переводитися до вишів на материковій Україні за спрощеною системою. Вона діяла у 2014 році, але минулого року була скасована. Щоб потрапити на навчання до Києва, кримчани повинні були відрахуватися з вишів на півострові. Що потрібно зробити зараз в нашому наступному сюжеті.
З 2014 року близько 8 тисяч студентів покинули півострів і вступили до вишів на материковій Україні. Серед них був і Рустем Меміров. Для меня это был очень сложный выбор. Я практически около 2 месяцев только переписывался, узнавал все подробности. Розібратися з тонкощами переводу Рустему допомогли громадські організації, які займаються допомогою переселенцям. Студент к окончанию учебного года в вузе на территории Крыма берет с вуза справку, академическую справку о количестве предметов, которые он прошел, подтверждение того, что он закончил этот курс, был переведен на следующий, к примеру, либо же закончил этот семестр и переходит на следующий, и обращается с этими документами, со своим паспортом в тот высшее учебное заведение, которое находится на материковой части України. Рустем привіз академічну довідку, склав необхідні предмети та став студентом Київського національного університету. Выйдя с Крыма, я здесь сдавал еще предметы, те, которых не было у меня в Крыму. У меня составил их целый список, около 20 предметов. Да, это вызвало определенные сложности на самом деле. Когда в процессе адаптации в Киеве нужно было еще применить максимум усилий в плане учебы. Вищі не вправі відмовити кримчанам у переводі, розповідають в Кримсос. Конфліктні ситуації іноді виникають, але, як правило, вони пов'язані з тим, що сторони просто не зрозуміли один одного. Я советую, во-первых, обращаться, к примеру, к таким организациям, как наша. Да? И сначала консультироваться с юристами, и, возможно, через юристов коммуницировать с вузами. Потому что часто бывает так, что студент не может правильно объяснить, что он хочет, донести правильно мысль до деканата. Спрощені правила гарантують студентові-бюджетникові перевод на бюджетне місце, а студенту-контрактникові – збереження суми контракту, який був до переводу. Роман Спірідонов, Асан Емінов, Заман, АТР. Наразі це всі новини. Більше дізнавайтеся в Ільдара Курцеїтова з наступного випуску «Заман». Залишайтеся з АТР. До побачення.